Господи з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Щороку батьки його приходили до Єрусалима на свято Пасхи. І коли було йому 12 років, прийшли вони також за звичаєм до Єрусалима на свято. Як скінчилися дні свята, вони повертались, а отрок Ісус залишився в Єрусалимі. І не помітили того Йосиф і мати його. Думали, що він йде з іншими. Пройшовши ж день дороги, почали шукати його серед родичів та знайомих. І не знайшовши його, повернулись до Єрусалима, шукаючи його. Через 3 дні знайшли його в храмі, де він сидів серед учителів, слухав їх і розпитував. Усі, хто слухав його, дивувалися розуму і відповідям його. І побачивши його, здивувалися. І мати його сказала йому: «Чадо, що ти зробив з нами? Ось батько твій і я вболіваючи шукали тебе». Він сказав їм: «Навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, що маю бути в тому, що належить отцю моєму?» Але вони не зрозуміли сказаних ним слів. І він пішов з ними, і прийшовши у Назарет, корився їм, і мати його зберігала всі слова ці в серці своєму. Ісус вже зростав у премудрості і віком, в любові у Бога і людей. Слово Господнє! Слава тобі, останні дні цього року, і церква звертає нашу увагу ще на одну важливу річ суспільства – родина. Майбутнє держави, майбутнє цілого світу залежить, власне, від розвитку родини. Від того, якими є родини, які пріоритети є в родині, наскільки родина в дійсності є родиною на взірець Пресвятої родини Ісуса, Марії та Йосифа. Як ви вже чули в оголошеннях, що цей рік, який сьогодні розпочинає, ця урочистість є присвячений року святості подружжя та сім'ї. Без святості, дорогі, в наших родинах не може бути ані гідного взірця для дітей, ані святості спільноти, ані святості цілої держави. Декларувати, що ми є людьми віруючими, а жити так, ніби Бога б не було, чи буде майбутнє? З нагоди початку року святості подружжя та сім'ї
ми отримали послання єпископів Римо-католицької церкви в Україні. Послухаймо, будь ласка. Вельми шановні священники, богопосвячені особи, дорогі подружжя, батьки, дідусі, бабусі, улюблені діти, дорогі брати і сестри. Оці церкви називають святе сімейство земною трійцею, що свідчить про їхню глибоку духовну інтуїцію. Разом з ними ми можемо сказати, що кожна родина, кожна сім'я мусить бути образом Пресвятої Трійці, небесної родини, в якій панує любов і взаємне обдарування. Літургія слова, яку ми сьогодні почули, відкриває перед нами один день життя Ісуса, Марії та Йосифа. Можна сказати, що євангелист Лука неначе трішки підіймає завісу, щоб ми могли побачити життя родини, яка є взірцем і натхненням для всіх родин. Ми бачимо святе сімейство, яке йде до Єрусалиму, щоби поклонитися всемогутньому Богу. Ми бачимо, як воно живе таємницею Пасхи, переживаючи і святкуючи великі діла Божі, які він звершив в історії спасіння. Врешті ми бачимо, як під час цього незвичайного паломництва юний Ісус вперше усвідомлює свою місію. Якою ж важливою є сім'я, якщо її потребував і в ній зростав Божий Син. Святий Йоанн Павло ІІ так описав цю тайну. Від моменту благовіщення Йосиф разом з Марією опинився неначе всередині віковічно схованої в Богові таємниці, яка зодягнулася в тіло, і Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Оселилося серед людей, в святій Назарецькій родині, одній з багатьох родин того галілейського містечка, одній з багатьох родин в землі Ізраїль. Там Ісус ріс і міцнів, сповнюючися мудрістю, і Божа благодать була на ньому. В Євангелії в кількох словах подають цей довгий період прихованого життя, в якому Ісус з Назарета готувався до свого месіянського посланництва. Із цього сховку лише один момент видобувається на світло та описується в Євангелії від Луки. Пасха в Єрусалимі, коли Ісусові було 12 років. Євангелист Лука показує життя і місію Ісуса як дорогу до Єрусалиму, де має звершитись пасхальна тайна. Тому, читаючи його Євангеліє, ми постійно бачимо Ісуса в подорожі, а опис дитинства нашого Господа завершується в святому місці, заповідаючи ті події, які стануться у пасхальне тридення. Шлях до Єрусалиму – це також дорога християнина. Адже церква є мандрівним народом, який прямує до Єрусалиму, щоб пережити пасхальну тайну і сповнитися Божим Духом, який дає силу і відвагу любити у вимірі Христа. Врешті церква прямує до небесного міста, до повної єдності зі своїм Спасителем. Сьогодні ми прагнемо особливо наголосити, що дорога до Єрусалиму – це також шлях кожного подружжя і кожної сім'ї. До такої мандрівки віри Бог запрошує усіх нас. Він кличе кожне подружжя, кожну сім'ю вирушити дорогою віри, щоб, слухаючи Боже Слово і приймаючи участь в літургії, вони з новим запалом шукали Господнє обличчя. Вслуховуючись в голос Святого Духа, ми, єпископи Римсько-католицької церкви в Україні, рік, що надходить, проголосили роком святості подружжя та сім'ї. Протягом цього року хочемо пережити досвід святого сімейства, яке в ґрунті паломників серед співу псалмів та гімнів мандрує до гори Сіону. Ми хочемо бути разом з Марією Йосипом, які щораз більше пізнають того, кого їм доручив Небесний Отець.
Врешті ми хочемо наново відкрити місію християнської родини – бути сіллю землі і світлом для цього світу. Ми прагнемо, щоб цей рік благодаті був плідним для ваших родин і для всієї церкви в Україні. Тому ми запрошуємо взяти активну участь в душпастирських ініціативах, які будуть відбуватися в цьому році. Зокрема, наголошуємо на чотирьох. Перша – це перегринація ікони Святого Сімейства. Нехай душпастирі подбають, щоб у кожній парафіальній спільноті відбулася перегринація, тобто відвідини святої ікони Святого Сімейства. Від сім'ї до сім'ї, від дому до дому, від спільноти до спільноти. Починаючи від парафіального храму, родини приймають образ Святого Сімейства в своїх домівках. Заохочуємо збиратися біля нього всією родиною, щоб разом читати Слово Боже та молитися. Нехай Святе Сімейство віддаляє від нас усіляке зло, відвідує наші сім'ї у цьому видимому знаку ікони. До спільної молитви можна запросити сусідів і знайомих. Можливо, для багатьох це буде перша зустріч і чудова нагода почути слово Євангелія. Якщо інші християнські родини, зокрема вірні православної церкви, захочуть долучитися до перегринації і прийняття святої ікони у своїх домівках, потрібно створити їм таку можливість. По-друге, це дні зосередження для родин у парафіях та деканатах. Заохочуємо впродовж цього року в парафіях організувати дні зосередження для родин і всіх, хто їм служить. Програма такого дня може містити катехезу про родинну тематику, наприклад, виховання, взаємини, прощення і так далі. Працю в групах, роздуми і ділення Словом Божим, адорацію пресвятих дарів, таїнство примирення і покаяння, передусім Євхаристію, яка буде серцем цих зустрічей. Нехай кожен такий день закінчиться радісним спілкуванням і агапою. Безумовно, такі зустрічі потрібно організовувати згідно з душпастирськими можливостями і потребами. Третя подія, на яку прагнемо вас запросити, це Всеукраїнський конгрес сімей, який відбудеться з 20 по 22 вересня в місті Вінниці та в Шаргороді. Це Вінницька область. Це буде велика маніфестація родинної спільноти, її краси, її єдності і любові. Конгрес розпочнеться в Шаргороді хресною дорогою в намірі примирення сімей і подружжя. Наступного дня конгрес продовжиться у Вінниці, де дорослі матимуть окрему програму з конференціями відомих спеціалістів. Завершиться ця виняткова зустріч 22 вересня спільною Євхаристією, якій передуватиме процесія та годинна свідчень сімей. І ще один подарунок від церкви нашої матері – це по-четверте, можливість отримати відпуст з нагоди цього святого року. Передусім за участь в урочистому відкритті року святості сім'ї в кожній діецезії, а також за паломництва до храмів, які в кожній діецезії визначить дієцезіальний єпископ, за духовне усиновлення зачатої дитини – за молитву однієї частин розарію в намірі подружжя чи родин, що переживають кризу, за жертвування своїх страждань в намірі подружжя чи родин, що переживають кризу, за спеціальне читання Святого Письма в сім'ях, за участь у марші за життя і сім'ю, за участь в загально Українському конгресі сімей у Вінниці та Шаргороді, за участь в центральних урочистостях кожної дієцезії, за участь в урочистому закінченні року сім'ї в кожній дієцезії, відпуст можна отримати за звичайних умов. Треба перебувати в стані освячуючої благодаті, це брак важкого гріха на сумлінні, або приступити до таїнства сповіді і не мати прив'язаності до гріха, навіть буденного.
якщо брак повної свободи від гріха, можна отримати частковий відпуст. Також це молитва в намірах Святішого Отця, наприклад, «Отче наш, радуйся Марії вірою», в намірі тих справ, за котрі Папа щодня молиться. Просимо усіх долучитися до спільної турботи про благо сім'ї, щоб захистити це Боже діло від нападів злого духа у сучасному світі. Нехай святе сімейство з Назарету супроводжує нас впродовж нашого паломництва віри. Нехай вчить нас взаємної любові і служіння. Нехай Марія, матір найчистішої любові, і Йосиф, опікун Відкупителя, огорнуть нас своєю постійною батьківською опікою. На усі ваші ініціативи, на вашу боротьбу і змагання, на вашу молитву і кожне добре діло для добра наших родин з серця вам благословляємо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, єпископи Римсько-католицької церкви в Україні. Всі ми є свідомі нашої відповідальності. Відповідальності, яку колись ми перед Господом Богом взяли, укладаючи шлюбний зв'язок. Сьогодні буде відновлення цих шлюбних обітниць, які колись ви склали один одному, присягаючись в любові, вірності, подружній повазі, що не покинете один одного аж до смерті. Це, знаєте, в певній мірі є виклик нашій вільності. Адже людина, вона не хоче бути зобов'язаною. Вона хоче отримувати, але не хоче давати. Натомість не так має бути в християнських сім'ях. Цей мій чоловік або моя дружина не має бути тягарем у моєму житті, а має бути для мене солодкою ношою. Бо завдяки цьому чоловікові або завдяки цій дружині, дорогі, ми можемо успадкувати вічне життя. Так, Бог дає таку людину, яка потрібна мені для моєї святості. Бог дає таку людину, завдяки якій я можу реалізовувати своє християнське покликання, служачи в любові, вірності, люблячи ближнього, як я б хотів би, щоб мене любили. Так, не раз це є тяжко, але повірте, і нагорода за це є велика. Тому на початку я хотів би, щоб усі подружжя, чоловік, дружина і діти стали разом. Будь ласка. Беріть своїх дітей. Шукайте свої половинки –